Кривому Розі відбувся 20-й ювілейний фестиваль «Танцююча осінь». Вперше за декілька років він пройшов в офлайн-форматі. Заявлено більше 40 колективів, майстерність яких оцінювало імените журі. У нас у гостях з міста Київ до нас приїхав Костянтин Томільченко, режисер, хореограф, постановник, креативний продюсер телевізійних проєктів «Танцюють всі», «Х-фактор», «Україна має талант», також постановник відомих таких шоу на ВДНХ, як «Вартові мрії», «Барон Мюнхгаузен» та багато-багато інших. Навіть у 2019 році він встиг попрацювати з відомим цирком Дюселе як хореограф, як постановник саме цих шоу вже європейського рівня. Перед фестивалем для всіх, хто закоханий в мистецтво танцю, Костянтин Томільченко провів майстер-клас на тему «Інтенсив у хореографії». Я перед фестивалем, в принципі, як це, як традиція, даю майстер-класи. Не в кожному місті, в Кривому Розі так трапилося, що перед фестивалем запросили дати майстер-клас. І я сьогодні буду давати майстер-клас. Тривалістю 3 години. А для мене 3 години – це недостатньо, тому я дам, наскільки я можу, в принципі. І я бачу дуже багато дітей. Ось. Буде цікаво. Програма майстер-класу? Це постійно змінюється, знаєте. Це як гра. Я люблю грати, тому я буду грати з ними. В ході інтенсиву учасники знайомились, розповідали про себе, виконували поставлені режисером-хореографом задачі, які будили творчу фантазію та потребували розумової і фізичної гнучкості. Це розрядило хвилювання учасників та керівників колективів перед виступом на фестивалі та налаштувало на творчий лад. Хвилюємося, звісно, подивимося. Це для нас так, досвід, подивимося, як буде. Треба приймати участь, займатися, і діти так будуть розвиватися. Я готувалася до них довго, до цього фестивалю, і до цього фестивалю я була вже на фестивалі, і там я вже показувала ці танці, і я вже уверена в себе, і все буде ідеально. В нас декілька номерів, старша група, молодша група, ми все танцюємо в естрадному стилі, загалом це хіп-хоп, так, готуємося, в нас багато дітей, всі хвилюються, але думаю, все буде добре. В день фестивалю в залі Палацу культури «Центральний» зібрались прихильники хореографічного мистецтва. Можливість поринути в атмосферу танцю наживо припала до душі багатьом. Бажаючих проявити себе на великій сцені також було немало. У фестивалі приймають участь більше 40 колективів, це близько 90 номерів, які заявились для участі у фестивалі. Кожен номер журі оцінювало за 10-бальною шкалою. Костянтин Томільченко кар'єру судді хореографічних конкурсів почав шоу «Танцюють всі», тому вже має свої критерії оцінювання. Я керуюсь, в принципі, тим, що саме головне, щоб воно мені подобалось, якось відчувалось, що я відчував те, що буде на сцені. Мені дуже подобається ідея, яка закладена в номер. І я, в принципі, чекаю, що на цьому фестивалі буде багато таких номерів. Ось. І критеріїв, в принципі, є багато. Є там технічність, є майстерність виконання, артистизм. В принципі, все те, що повинен робити актор на сцені. Переможці та призери конкурсу отримали дипломи, кубки та медалі. Та найціннішими для них були оплески глядачів. Дуже сумували. Дуже хотілося аплодисментів. Емоцій, адреналіну. Дуже хвилююче, бо довгий час не виступав, і тут виступаєш, і це дуже хвилююче. І перед суддями, зато дуже цікаво буде, які оцінки будуть, і дуже цікаві емоції побачити від глядачів.
Головний приз – гран-прі фестивалю за найкращу постановку отримав ансамбль народного танцю «Калинонька» Палацу культури «Центральний». Ірина Крикун, Вадим Діденко. Постфактум.